Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми знаходимося в магазині smartshop.kr.ua. І сьогодні я хочу вам більш детально розповісти про доступний телевізор в 65-й діагоналі. Ми помічаємо таку тенденцію, що зараз багато хто шукає недорогу велику діагональ. І я можу вам рекомендувати телевізор, який ми не перший раз продаємо нашим клієнтам з впевненістю в тому, що це дійсно непоганий варіант. Тому що телевізор іде з платформою Smart TV від Hisense, яка називається Vida, підтримує формат Dolby Vision, підтримує звук DTS HD, Wi-Fi дводіапазонний, Bluetooth є в телевізорі і чудове голосове керування. Ось такий пульт іде у всій лінійці A6BG телевізорів. Він іде з чудовим голосовим керуванням. І мушу сказати, що саме у Hisense завжди найкраще голосове керування саме рідною українською мовою. Також класно те, що є клавіші швидкого доступу до найпопулярніших додатків. Це YouTube та Netflix. І давайте поглянемо на сам телевізор. Я вам трошечки зараз за нього розповім. Це 65-та діагональ в сучасному дизайні. Зараз увімкну світло, вам покажу роз'єми, які є на телевізорі, а потім вимкнемо і подивимося на зображення і оцінимо звучання телевізора. Отже, збоку у нас на телевізорі присутні такі роз'єми. Є USB для під'єднання накопичувачів, є два високочастотних роз'єми для різних типів антен, це можуть бути і супутникове, і кабельне телебачення. Є декілька, а саме три HDMI стандарту 2.0. Є композитний роз'єм, але, на жаль, перехідник в комплект не входить. Є важливий вихід під навушники, якщо ви хочете підключити якусь звукову систему та підсилити звук. Навіть звичайні комп'ютерні колонки підійдуть. І ще один USB-накопичувач. Також зауважу, що на задній панелі там ще додатково розташований RJ45 для провідного під'єднання до мережі інтернет та оптичний вихід багатоканального звуку. Корпус телевізора, не можу сказати, що товстий. І зауважу, що Direct LED підсвічування в телевізорі присутнє. А тепер ми перейдемо безпосередньо до зображення. Я вам скажу декілька важливих моментів, а також ми з вами будемо визначатися, для кого цей телевізор все ж таки підходить більш за все. Отже, що ми маємо тут? Яскравість до 300 кандел, приблизно 300 кандел яскравості в 65-ці. Згоден з тим, що це небагато, але вистачає для повсякденного перегляду різного контенту. Якщо у вас яскрава кімната і ви будете продивлятися телевізор в основному в денний час, то, напевно, я не буду вам рекомендувати цей телевізор, тому що, якщо дуже світла кімната і сонце безпосередньо потрапляє до вас в кімнату, тобто вам треба шукати більш яскравий, ну і, на жаль, треба буде збільшувати бюджет, тому що в цьому бюджеті до 30 тисяч гривень важко знайти щось з більшою яскравістю. А так, в цілому, для вечірнього перегляду, також для перегляду в нічний час, цей телевізор чудово підходить. Основною перевагою цієї моделі буде те, що тут встановлена дуже-дуже якісна IPS-матриця. І це класно тим, що ви отримуєте шикарний кут перегляду. Дивіться, я зараз зміщуюсь відносно телевізора, а кольорова передача зовсім не змінюється. І це чудово, тому що такі телевізори беруть в великі кімнати, там, де хтось сидить зліва, хтось сидить праворуч. Тому всі будуть бачити однакове зображення. Стосовно картинки, мене все влаштовує. Тут не квантові точки, але досить спокійна і в той же самий час яскрава кольорова передача. Є декілька режимів, які ви можете використовувати на цьому телевізорі. Тому можете налаштовувати особисто. Є декілька режимів стандартний. Це більш спокійний такий для вечірнього перегляду, я б рекомендував. День кіно додає теплого зображення. Ніч кіно динамічний, ну більш яскравий такий режим для денного перегляду. Спортивні змагання схожі на динамічний режим. Тому, друзі, ось такий телевізор я рекомендую вам розглянути. Що стосується ціни, сьогодні на 30 червня акція на цей телевізор, ціна, ну, дуже цікава на нього,
25 999 гривень. Тобто 26 тисяч, якраз Україна у вас на зображенні, українських гривень буде коштувати цей чудовий телевізор від торгової марки Hisense. Основні переваги: є смарт, є голосовий пошук, і на всі офіційні телевізори гарантія складає 2 роки. Мушу також повідомити, зараз переміряємо з вами рівень широтно-імпульсної модуляції, що він тут на наднизькому рівні. Вибачте, я буду знімати одним кадром, тому що не завжди є час монтувати відео, це займає багато часу. Тому сьогодні такий коротенький огляд, я просто беру прилад, і ми з вами в режимі реального часу будемо тестувати його на рівень широтно-імпульсної модуляції. Світло вимкнено, тому ми включаємо наш прилад і тестуємо. Зараз сфокусується камера на прилад. Дивіться, менше 1%. Менше 1% рівень шим на цьому телевізорі в динамічному режимі. Давайте спробуємо замінити режим зображення, тобто зменшити яскравість налаштуванням. А, це у нас спортивні змагання навіть. Так, стандартний режим. Що таке шим? Давайте для тих, хто не в курсі, що я міряю зараз. Широтно-імпульсна модуляція – це частота, з якою мерехтять світлодіоди підсвічування цього телевізора. Тому вона впливає в основному на ваш комфорт для перегляду. Чим цей прилад, який я вам зараз показую, до речі, в стандартному режимі шим тут уже ближче до 40%, у мене прибор також шимом. Я вам буду казати, бо камера не завжди фокусується. 40% на стандартному режимі. Це вже не дуже добре, тому що рекомендується до 20% для телевізорів рівень широтно-імпульсної модуляції. Прилад показує відхилення від норми, тобто 40% відхилення від норми. До 10% це взагалі ідеально. Тобто на зниженій яскравості все ж таки шим в цьому телевізорі присутній. Тепер вставимо динамічний режим. Він мені більше подобається. Враховуючи те, що тут максимальна яскравість 300 кандел, то я впевнений, ну, очі у вас точно не будуть втомлюватися від такої яскравості. І на такій яскравості ми маємо шим до 5%. Навіть до 1%, тобто повністю відсутній, більш комфортне зображення можете споглядати. Тому я рекомендую використовувати динамічний режим на цьому телевізорі. Дехто там стверджує, що не варто виставляти максимальну яскравість на телевізорах. Я так не вважаю, телевізор має працювати, тому що в нього алгоритми зашиті, і я, якщо купую телевізор, я буду виставляти зображення так, як мені подобається, а не як там хтось про це розказує. Тому, друзі, 65-ка за 26 тисяч гривень на IPS-матриці – це доволі непоганий варіант для того, щоб подумати. Тому що в бюджеті до 30 тисяч у нього просто немає конкурентів. Основні переваги те, що Hisense завжди використовує надійні комплектуючі, бо це великий концерн. Вони ні у кого не замовляють виробництво телевізорів, вони безпосередньо самостійно займаються виробництвом телевізорів рідкокристаличних. Тому це великий концерн. Порівнювати їх можна з телевізорами TCL. Тому, друзі, ось така цікава модель у нас є за такою цікавою ціною. Ще я включу вам звучання, звук доволі непоганий. Давайте послухаємо. Слухайте, довго не буду вам звук транслювати, доволі непоганий звук, я не знаю, мені би точно вистачило, враховуючи ціну телевізора, це доволі непогано. І ще я хотів би
І я сподіваюся, ви споглядаєте зараз зображення і можете оцінити якість картинки. Мені вона тут подобається. Друзі, я не кажу, що це ідеальний телевізор, що там ви його можна порівнювати там з брендами Philips або з брендами Sony, або навіть там Samsung. Деякі дорогі QLED-и там можна ставити йому в порівняння. Ні, друзі, до 30 тисяч гривень це найкращий варіант. Мене радує те, що тут надійні комплектуючі, і мене радує ціна. І звук нормальний, і картинка також непогана. Тому, друзі, можу рекомендувати. Основними мінусами, які можуть бути, ну, звісно, це те, що, можливо, для когось, для яскравої кімнати буде недостатня яскравість. І нагадую, що у серії A6BG відсутня так звана уплавнялка MEMC, тобто динамічні сцени у вас будуть промальовуватися з деякими ривками, якщо вони записані 24 або 30 кадрів на секунду. Тобто телевізор не зробить з 24 або з 30 кадрів 60. Цього у телевізора немає. Але для перегляду фільмів, для перегляду телепередач цього достатньо. На всьому екрані наклеєна захисна плівка, тому я рекомендую її знімати вже після того, як ви встановили телевізор вдома, знімайте плівочку. Я нагадую вам про те, що доставка абсолютно всіх телевізорів по Україні прямо додому до вас, враховуючи навіть підйом на поверх, безкоштовна. Для цього вам просто треба звернутися в магазин smartshop.kr.ua. Ми вас проконсультуємо, ми телевізор перевіримо, ми телевізор налаштуємо і відправимо до вас безкоштовною доставочкою, за що вам велике-велике дякую. Тому, друзі, хто шукає 65-ку до 30 тисяч, я вважаю, що це класний варіант. Хто хоче трошечки яскравіше, з більш живими кольорами, зараз у Hisense з'явилася модель 65 ESI HQ, але там ціна дещо вища, а саме на 10 тисяч гривень вища ціна, але для вас додаткова акція. Ми зараз, я не знаю, можливо, ви дивитесь відео пізніше, там через рік, після того, як воно вийде, ми зараз даруємо саундбар до 65-ок і до 55-ок від Hisense. Ця акція є тільки в нашому магазині, бо це наша власна ініціатива. Дуже вам дякую за те, що ви обираєте, дивитесь мої огляди. Сподіваюсь, огляд не був довгим і ви змогли познайомитися з таким цікавим телевізором. Все працює. Ви також працюйте, не забувайте донатити і допомагати Збройним силам України, тому що завдяки ним ми з вами йдемо в ці огляди. Слава Україні! До нових зустрічей!